Поки український генпрокурор говорив про суворий вирок для Януковича, сам Янукович зібрав журналістів у Москві. Каже, цілком вільний і може просуватися куди хоче. Інтерпол зняв його з розшуку. В прес-службі ГПУ поспішили пояснити, Інтерпол більше не займається втікачем, адже вважає справу політичним переслідуванням. Отже, про що розказав той, кому на батьківщині світить 13 років у нашому матеріалі. Свою прес-конференцію він починає з того, що нещодавно повернувся в Росію із закордонного лікування. Далі 16-хвилинна промова, мовляв, не винуватий ні в чому і весь набір звичайних для Януковича тез. Окремо конкретна порада. Я скажу так, треба зробити все наоборот. Після відповідей на запитання російських репортерів нарешті слово бере український журналіст Роман Цимбалюк. Все, що ви сказали, і про війну, і про вторження в Крим, і російське, і на Донбас, і про церкву, це все те ж саме, що говорить Володимир Володимирович Путін. І от, ісходя з того, у мене питання. Ви тут, случайно, не в плену? Ви на якому юридичному основанні знаходитесь на території Російської Федерації? Нормально, нормально. Колеги, спокійно. Я свободно передвигаюсь по території Росії. Более того, я не нахожусь нигде, ні в яких банках даних Інтерпола. І можу виїжджати в будь-яку країну мира. Никаких проблем у меня нет. Втім, не дає спокою Януковичу останні дні його правління. Каже, що він лох. Меня обманули, предали. Или, как говорят продвинутые украинские политики, меня кинули, как лоха. Про майбутнє України в нього окремі розмірковування. Здрасте. Вот это Ростов сегодня. Реально, куда ни глянь, там украинцы в Ростове. Почему бы не открыть участки? Почему бы не проявить доброжелательность к людям? Они волнуются. Також Янукович раптово заявив, що готовий сприяти обміну полонених у форматі всіх на всіх. Я готов при необхідності, якщо це буде така ініціатива з української сторони, я готов при необхідності переговорити з президентом Росії. Після цього Янукович ще раз повторив мантру про «не винен ні в чому» та розпрощався. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер».